Вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні. Ми будемо сьогодні роздумувати над святим письмом. Ви, мабуть, не раз чули гадання, викликання духів померлих, молитви на кладовищі до людей, які вже відійшли колись по той бік, звідки не приходять. І багато інших речей. Ви, мабуть, не раз чули прогнози астрологів. Ще пам'ятаю в свої роки, як мої рідні близькі сідали, дивилися Чумака чи Кашпіровського, який там щось передбачив, щось говорив, щось пророчив. І сьогоднішній день, знаючи Святе Письмо, я розумію, що це все зло, яке приходить на людей або допущене на людей для того, щоб звести їх в оману, щоб знищити їхню вічну душу. Тому Святе Письмо нас застерігає від цього. Я хотів би сьогодні разом з вами подивитися ще декілька місць писань, щоб застерегти себе. І ми були пильними і не давали ворогу людських душ нищити нашу душу. Тому я буду читати 4 царств, 21 розділ, 1 вірш. Манасія був віку 20 літ, коли він зацарював і царював в Єрусалимі 55 літ. І ім'я його матері Хевцівар. І робив він зло в Господніх очах за гидотою тих народів, яких Господь повиганяв спосеред обличчя Ізраїлевих синів. Він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Єзекія, і понаставляв жертовники Ваалові, зробив Астарту, як зробив був Ахав, Ізраїлів цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І він побудував жертовники в Господньому домі, про якого сказав був Господь, в Єрусалимі покладу я своє ім'я. Він навіть туди прийшов своєю тією мерзотою, де мало святиться ім'я Боже. І побудував він там жертовники для всіх небесних світил на обох подвір'я Господнього дому. Він перепровадив свого сина через вогонь і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих і духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. Поставив він Бована Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав до Давида і сина Соломона. І так далі ви можете читати в Святому Письмі і бачити, яку мерзоту робив Манасія. Послухайте, історія показує, що коли царі або президенти, або влада дозволяла цим речам, а я на сьогоднішній день бачу, що дозволяє, коли я дивлюся по телеканалу, так само по телеканалам сьогодні допускають і показують, як нібито розкривають різні колдуни, астрологи, злочини там тих чи інших людей, які колись були вбиті, чи там якісь злочини, які були вдіяні, роками були не розкриті, і нібито, друзі, нібито якісь там чумаки, якісь там бабки-гадалки приходять на ті місця і розповідають, хто це міг вчинити, вводячи в оману і вселяючи довіру до сатанинських цих духів, які сьогодні можуть нищити людину. Біблія конкретно говорить, що те, що робив цар Манасія, Бог засуджував. Той дозвіл, який цар Манасія давав робити, проводити людей через вогонь. На Івана Купала є таке нібито свято в нашому народі, українське, де звершуються ці всі теж мерзоти, коли люди пригають через вогонь, спілкуються там з водою, спілкуються ще з різних, викликають духів на різні свята, гробки так звані є в нашому суспільстві. І це все те, що знищує сьогодні людську душу. Люди стають залежними від демонічних сил. Тому Бог говорить конкретно, що це все гріх і мерзота перед Його лицем. У людей є проблеми, їх треба вирішувати. Ти скажеш, мені багато хто допоміг, тимчасово допомогли. Ти скажеш, мені багато хто підсказав і дав пораду, якийсь астролог чи якийсь прогноз. І ти почув, і якби сьогодні думаєш, що це відповідь правильна, але ти в кінці житті побачиш, що все-таки це була згубна річ, яку ти прийняв в своє серце. Вона дійсно приведе тебе до прокляття, і якщо ви не покаєтесь, то до пекла. Послухайте, що говорить Бог. Він засуджує ці всі речі. Ти скажеш, Сергій, як мені вирішувати мої проблеми? Послухайте, ви є творіння Боже. Подивіться на весь світ, який Бог створив. Подивіться на Вселену, на природу речей. Манасія поклоняється світилам, а не тому, хто встановив ці світила Творцю.
Хіба це не беззаконня? Манасія поклоняється витвору мистецтва, замість того, щоб поклонятися тому, хто створив це мистецтво, творцю. Манасія був готовий поклонятися будь-яким речам, які він називав божищами, які він обоготворяв і думав, що це Бог. Послухайте, ми Бога не можемо вмістити в речі, бо Бог є дух. Ми повинні йому поклонятися і знати те, що він поза речами, він їх створює, але він в них не живе. Тому що Бог наповнює вселенну своїм духом, своєю присутністю, своєю любов'ю, своїм милосердям. Ми можемо бачити Бога в проявах доброти, милосердя, любові і ласки. В проявах найбільше Бог себе проявив, коли віддав свого єдиного сина, коли він помирав на хресті, страдав за нас, а потім воскрес для нашого оправдання. Там ми можемо побачити на Голгофському хресті найбільший прояв до людської душі і особистості. Бог не хоче, щоб ви колдували, щоб ви шукали якісь прогнози. Послухайте, християни, ми маємо сьогодні Біблію. Чому ми не хочемо звернутися, подивитися, що Бог говорить в Святому Письмі до нас, і що Він там, які дає прогнози на це суспільство. Багато людей хочуть знати своє майбутнє. Йдуть до різних чародіїв, які нібито їм відкривають, вводячи їх в оману. І люди живуть в міфах, ілюзії, різних страшних речах, думаючи, що це вони вже знають свою долю. І буває так в житті, що люди, йдучи до того, що їм показав якийсь там нечестивий знахар чи колдун, приходять до розчарування, вони розбиті. Появляються різні хвороби, прокляття, і вони думають, звідки це все походить. Я вам хочу сказати, що з темними силами загравати не можна. Чим більше ви з ними йдете в контакт, тим більше ви маєте проблем у всьому, в родині, в сім'ї, в здоров'ї, у фінансах, в кар'єрі. Прокляття вражає все, чим зв'язана людина на цій землі. Нечистий дух хоче мати не тільки доступ до вашого тіла, до вашого розуму, до вашої душі. Нечистий дух хоче мати до розруху, нести вашу сім'ю, родину, дім. Тому, друзі, я буду ще одне місце читати і хочу вам сказати, що Бог категоричний в своїх висловлюваннях. Він не хоче, щоб людська подоба, щоб людська особистість, яку він створив, поклонялася будь-кому і будь-чому, крім його самого. Бог створив нас для поклоніння, для спілкування з ним. Тому він нам дав свободу вибору. Він не заставляє нас. Він запрошує нас сьогодні. Тому виявилось все милосердя Боже для того, щоб запросити нас і сказати: послухай, вже ти сьогодні хочеш спілкуватися з мертвою річчю, з якоюсь статуеткою, з якимось витвором мистецтва, більше, ніж живим Богом. Невже ти сьогодні готовий покласти свою душу, своє тіло в жертву, замість того, щоб просто сказати: Боже, дякую тобі, що я сьогодні проснувся. Боже, дякую тобі, що я сьогодні маю кусок хліба, води. Маю сьогодні дах над головою. Що я сьогодні міг встати на свої ноги. Невже вам потрібне щось, щоб впертися, замість того, щоб просто встати і подякувати живому істинному Богові? Але багато людей вводять в оману і показують, що це потрібне для того, щоб жити. Друзі, це забирає життя. Життя дає тільки Бог. Я читаю ще одне місце з Писання. Книга Ісаї, 47 розділ, 13 вірш. Ти струдилася в своїх радах. В своїх радах, хай стануть і спасуть тебе астрологи неба, ті, що дивляться на зірки, хай тобі сповістять, що має на тебе знайти. Знаєте, зачасту Бог так звертається до своїх людей, щоб показати їм, що дійсно те, що він скаже, воно збудеться, і це буде правда. А те, що скажуть нечестиві люди, він каже: йди, хай тобі скажуть твої астрологи, хто тебе виведе з цієї проблеми. Знаєте, нещодавно я чув, що війна мала закінчитись ще в 2016 році. Якийсь там астролог теж передбачив, сказав, написала преса, визнала його як дійсно там пророком, ще чимось, кимось. Я хочу сказати, війна тоді закінчується, друзі, коли народ наш покається перед Богом. Коли прийде покаяння, Бог вигонить
людей, які сьогодні роблять це зло, які нищать цю країну. Україна живе в беззаконні. Тому нам не допоможуть ці нечисті сили, вони навпаки нас введуть ще в більші проблеми. Тому Україна має сказати, або Рівненщина, і весь наш народ сказати, ні, ми будемо Богові поклонятися, ми будемо йому служити, ми будемо до нього звертатися, ми будемо йому молитися. Ми це все викинемо, ми спалимо ці всі божища, які ми набудували, які ми навидумували. Бо це все привело нас до зла. Куди нас сьогодні закликають звертатися? Яка сьогодні реклама звучить сьогодні для нас? Куди сьогодні нас заманюють? Друзі, це все роблять люди для того, щоб дійсно обманути вас, забрати вас останню копійку, коли люди тисячі доларів віддають для того, щоб хтось їх захистив від якогось врачування, від якоїсь ще напасті. Послухайте, ми можемо йти тільки до Бога, який захистить нас. Ми можемо йти тільки до Бога, який може поставити свою охорону. Ми можемо йти до живого Бога, який дійсно заступиться за нас в самі моменти, навіть невидимі для нас. Навіть ми можемо не знати, як ворог, що хоче нам вчинити, Бог заступиться за нас. Тому не жартуйте з нечистою силою. Не жартуйте з різними божищами. Не жартуйте з різними викликаннями духів, різними молитвами до мертвих людей. Це все обман. Це все неправда. Це все гріх, який приводить до знищення. Тому звертайтесь до живого Бога. Він дасть відповідь. Стукайте, і він відкриє. Шукайте, і ви обов'язково його знайдете. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. До зустрічі.